в українській армії насправді дуже багато ЛГБТ людей, ЛГБТ спільноти. I am a black gay immigrant woman, the first of all three of those two groups. ЛГБТ люди є на війні, вони були завжди і навіть з 2014 року. Просто не всі мали можливість про це заявити. Я був візажистом, майстром по зачісках, я займався танцями на пілоні та хілс. Я був зовсім творча людина. Це моя друга війна. 2014 я закінчував медколедж, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й рік. Це мій був перший контракт зі Збройними силами України. Моя орієнтація тоді не афішувалася. В українській армії насправді дуже багато ЛГБТ людей, ЛГБТ спільноти. Thank you.